Будинок вибухнув та палає. Під завалами люди. На місце терміново виїжджають рятувальники. Працюють оперативно спільно з іншими службами. Поки одні перекривають газ та електропостачання, інші розбирають завали, щоб звільнити вимушених полонених. Здійснюється відкачка води з підвальних приміщень та забезпечують подачу води в необхідній кількості для тіла і подорожування. Рятувальники витягують з-під завалів людей, доправляють у медичні заклади. Без хвилини відпочинку – інший виклик. Тепер загорівся літак, який здійснив аварійну посадку. Надзвичайники у тепловідбивних костюмах вже на місці. За кілька хвилин літак весь у піні та вогню вже немає. За мить іще одна пригода. У ДТП перед із заправкою потрапило кілька автівок. Люди не можуть самостійно вийти з транспортних засобів, а поблизу із колонкою палає вогонь. Оперативний штаб з ліквідації аварії до складу входять всі представники аварійно-рятувальних служб області. Лише кілька хвилин і постраждалих передають у руки медиків, а вогонь локалізують. Проте відпочивати рано. На черзі нове завдання. На залізничних коліях сталася розгерметизація запірної апаратури вагону та витік аміаку. У спеціальних засобах захисту та за допомогою спеціальної техніки рятувальники ліквідовують небезпеку. Зон забруднення отруйними, радіоактивними та небезпечними промисловими хімічними речовинами. Вже після завершення практичної частини навчань рятувальники підводять певні підсумки. Кажуть, спрацювали оперативно і чітко. І хоч щодня справу з подібними ситуаціями не мають, втім відпрацювати і такі навики потрібно. Немає однакових пожеж. Кожна пожежа, вона по своєму характеру зовсім різна, є свої нюанси. Кожен день, ви знаєте, на території області проходять дорожньо-транспортні пригоди. Відповідно, ми залучаємося регулярно на цих спільно з Державною інспекцією з медичних катастроф. І так само, як ви знаєте, що на території області дуже багато проходить на залізничному вантажу, тому дані навчання є дуже ефективні і дуже потрібні для відпрацювання спільних дій. Подібні навчання надзвичайно актуальні саме сьогодні, відзначають рятувальники. Кажуть, рівень підготовки особового складу дозволяє виконувати свої прямі обов'язки, у тому числі у співпраці з комунальними службами області. Не тільки в нашій області, а взагалі в системі ДСНС сформовані зведені загони, в тому числі і в нашій області, які можуть використовуватися у разі потреби на відновлювальні роботи з залученням інженерної техніки на сході. А враховуючи, що ми входимо в зиму, ми сьогодні відпрацювали і залучили комунальні служби, це обленерго, це водоканал, це Рівнегаз, і відпрацювали практичні дії, які можуть виникати в населених пунктах області. Та якби вдало не пройшло навчання, рятувальники сподіваються, що в реальному житті застосовувати відпрацьовані вміння не доведеться. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.